Завтрашнього дня громадяни матимуть можливість отримати майже всі адміністративні послуги, які надають сервісні центри МВС. Тобто наші клієнти матимуть можливість зареєструвати чи здійснити перереєстрацію транспортного засобу, зможуть отримати посвідчення водія або ж здійснити його обмін, подати запит та отримати довідку щодо несудимості. Ми будемо обслуговувати громадян лише за попереднім записом. Тобто ми хочемо закликати всіх наших клієнтів, всіх жителів Миколаївщини, що не слід завтрашнього дня, прямо з 9 години ранку, бути біля сервісного центру. Завтра ми чекаємо від кожного клієнта, кому потрібні наші послуги, наша допомога. Чекаємо попередній запис на сайті головного сервісного центру. Для запису в електронну чергу потрібно зайти на сайт головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ та обрати розділ «Запис в електронну чергу», авторизуватися у функціоналі запису електронної черги за методом ідентифікації КЕП Mobile ID або Банк ID. Можна переглянути всі наявні записи в черзі. Оскільки наявних запитів немає, система інформує про це. Далі натискаєте кнопку «Зареєструватися». Перевіряєте особисті дані та обов'язково заповнюєте всі поля. Після натискаєте «Далі». Обираєте область, дату та час отримання послуги. Якщо час або дата будуть зайняті, то клітинка не буде відображена. Натискаєте кнопку «Далі». На екрані з'явиться табло електронної черги з можливістю його завантажити. Він автоматично буде надісланий на електронну адресу. Після натискаєте «Мої реєстрації в черзі», аби переглянути свої записи. Записатися на дану послугу можна один раз на день. Послуги надаватимуться з дотриманням вимог перебування однієї людини на 10 квадратних метрів, за рахуванням дистанції між відвідувачами не менше, ніж 1,5 метри. Працівники та відвідувачі, які мають ознаки респіраторних захворювань або без наявності захисної маски, не допускатимуться. Сервісні центри МВС надаватимуть усі адміністративні послуги, окрім прийняття практичних іспитів на право керування автомобілем, говорить Ольга Сусленко. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.